У Лос-Анджелесі завершуються останні приготування до церемонії вручення Оскарів, яка відбудеться вже у неділю. Традиційно, коли переможців оголосять, знайдеться дуже багато незадоволених вибором академіків. Претензій до Оскара щороку багато не тільки у диванних критиків, а й у самих кіношників. Дмитро Ановченко зараз у Голлівуді, де з'ясовував, як кіноакадеміки визначають номінантів і переможців. Те, що бачимо зараз на голівудському бульварі Лос-Анджелеса, так мало схоже на ту телевізійну картинку, яку вже в неділю ввечері транслюватимуть у 225 країнах світу. Поки що тут лише стелять червону доріжку, монтують декорації, закріплюють світло, а журналісти в очікуванні зірок, які теж будуть тільки в неділю, здебільшого пліткують про шанси фільмів на перемогу і про відбір номінантів. А на нього серед іншого впливає і людський фактор. Ділиться зі мною чоловік, який знає про кіно так багато. Стівен Геловей, головний редактор Hollywood Reporter, журналу, який тут читають всі. Бо критична стаття у киновиданні номер один для будь-якої зірки може коштувати, якщо і не кар'єри, то точно майбутніх ролей. Стівен каже, цього року кіноакадемія скоротила часове вікно для перегляду фільмів-претендентів. Просто гляньте, як розділилися голоси. Кілька фільмів отримали так багато номінацій, до 10. І це тому, що у людей не було часу все передивитися. Коли члени кіноакадемії сидять вдома, то кажуть собі, краще подивлюсь сьогодні Джокера, потім Маленьку жінку, потім Одного разу в Голлівуді. Ой, мої вільні вечори скінчилися. Тож, якщо не бачив стрічки, про які ніколи не чув, що ж, сорі. Тому багато гідних фільмів навіть номінації не отримали. У Джокера і справді номінації найбільше – 11 і неймовірні касові збори – понад мільярд доларів. У тому, що Хоакін Фенікс зіграв геніально, сумнівів немає майже ніхто. Як і в тому, що саме він отримає Оскар як найкращий актор. Але щодо самого фільму. Про нього Квентін Тарантіно вже відверто сказав – це взагалі не кіно. Разом із Мартіном Скорцезе він очолив кампанію проти франшиз і проти фільмів про супергероїв. Каже, зараз точиться війна справжніх фільмів і комерційних блокбастерів. І протиставляє кінокоміксам власний фільм. Одного разу в Голлівуді. 10 номінацій, зокрема, найкращий фільм і найкращий режисер. У Тарантіно немає жодного режисерського Оскара, тож шанси отримати його саме зараз величезні. Жодного акторського Оскара не було і в Бреда Піта, тож Академія має визнати свою провину. І кінокритики, і букмекери Оскара за чоловічу роль другого плану віддають Пітові. Я почав отримувати задоволення від життя, справді. Знаєте, все так чудово, і щоразу дивуюся всьому цьому. І сили зараз нерівні, адже в боротьбу справжнього кіновиробництва та кінокомерції вступають нові гравці. Columbia Pictures не представляє. Жодна велика студія тут у Голлівуді і уявити не могла, що буде момент, коли стрімінгові сервіси складуть їм конкуренцію і посунуть з п'єдесталу. Ну, здавалося б, хто вони такі, Amazon і Netflix, у порівнянні із монстрами кінобізнесу. Але зараз момент, який багато хто називає кінореволюцією. Цей термін, який підхопила преса, запропонував саме Стівен Геловей, який першим помітив тенденцію. Ми на порозі повної трансформації індустрії розваг. Стрімінгові компанії легко беруть гору над кінокомпаніями, які, здавалося б, завжди домінували. 20-те століття Fox – одна з найстаріших студій, тепер частина Діснею. Дуже скоро MGM придбають Amazon чи Apple. Netflix зараз цінніший, ніж Paramount Pictures. Онлайн – ось що невдовзі домінуватиме. Для цього має впасти останній бастіон. Кіноакадемія має визнати мистецтвом фільми, зняті стрімінговими сервісами. Потрібен Оскар, і опір цьому величезний. Торік була перша спроба штурму. Netflix представив фільм Альфонсо Куарома «Рома», якому багато хто пророкував Оскара за найкращий фільм, але тоді переміг «Консерватизм» і «Зелена книга». Зараз два фільми інтернет-гіганта номіновані на головний приз «Шлюбна історія» і «Ірландець». Гангстерська стрічка Мартіна Скорцезе з Робертом Де Ніро і Аль Пачіно їй знову провіщають Оскара за найкращий фільм і вкотре не дадуть. Вочевидь, статуетку отримає 1917-й Сема Мендеса. Кіноакадеміки люблять прості, зрозумілі і трішки старомодні картини, тож велике кіно про велику війну просто приречене на перемогу.
знову виникає запитання: володарі Оскара – це справді найкращі фільми? Чи просто стрічки, які всіх влаштовують? Щоразу, коли оприлюднюють остаточний перелік претендентів на Оскар, вибухує скандал. Так було і цього року. Кажуть, Оскар занадто білий. Кажуть, в ньому не вистачає жінок. І домінують чоловіки. І це дійсно проблема. Втім, є два погляди. З одного, кіноакадеміки і дійсно надто консервативні. Ну а з іншого, і про це написав знаменитий Стівен Кінг. А чи варто судити кінофільми, базуючись на кольорі шкіри, на сексуальній орієнтації та на статі? Чи не краще на творчість подивитися? І це викликало шквал коментарів. Хтось Стівена Кінга підтримує, мовляв, навіщо в кіно квоти? Хтось люто критикує, так би мовити, вам легко казати, ви білий. А серед чотирьох акторських номінацій цього року тільки одна темношкіра акторка – Синтія Ріво. А серед номінантів на найкращого режисера – знову тільки чоловіки, усі п'ятеро. Журналістка Ейпріл Рейн у 2016-му спровокувала расистський скандал, придумавши хештег «Оскар надто білий». Тоді багато темношкірих акторів його підхопили, навіть відмовились на червону доріжку виходити. Коли оскарівські номінації з'явилися цього року, я була страшенно розчарована, але вже навіть не здивована. Бо зважаючи на те, хто голосує, це давно вже конкурс серед старих білих чоловіків. Тож, щоразу вибір переможців – це не пошук найкращих. Це складний компроміс. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль та Ірина Дяченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».